Сьогодні завершилась 9-та сесія Дніпропетровської облради. На ній депутати обговорили основні напрями фінансування обласного бюджету на 2022 рік. Найбільше коштів, понад мільярд, передбачено на будівництво та ремонт автошляхів. На сферу освіти майже 800 мільйонів. Окрім цього, з 2022-го збільшаться соціальні виплати – це зарплати та стипендії. Піднімуться і видатки на спорт та культуру. А куди б спрямували кошти дніпряни, якщо б могли розпоряджатись обласним бюджетом, у них і запитаємо. Я б витратив на велодоріжку від Дніпра до Обухівки. Це дуже добре місце для відпочинку. Там зробили нову дорогу, ну, там потрібна велодоріжка. Знаєте, дуже тяжко відповісти. Я би витратила гроші на пенсії, це по-перше, на діточок хворих, це по-друге, і на благоустрій. Основні статті – це оборона і здравоохранення, і образування, тому що від того, які, розумієте, як вивчать наших дітей, буде залежати від того, хто прийде до класу, з яким розумом, умом і IQ і так далі. Тобто, хто буде руководити нашим містом і країною. Образування – це дуже важливо. На соціальні якісь, на медицину обов'язково, на соціальні програми. На те, щоб щось зробити зі свалками, мусор і всі справи, щоб якийсь завод, може бути, перероблювати, побудувати. Или станцию по сортировке мусора, потому что у нас такая пока только в Киеве большущая. Наверное, вот туда. Слушай, это такой глобальный вопрос, это нужно прям вот сесть и подумать. Так сходу не сказала бы. Важко сказати, але на якусь, ну, мабуть, культуру, на її розвиток. Це найважлива віч, на мою думку. На обустройство дорог. А ще, може, на щось? На транспорт. А ви? На школы разбитые, убитые, на дороги тоже. И дороги нужно делать, озеленение в первую очередь. Город растет, а дышать, по сути, нечем.